Трагедія сталася близько 7-ї вечора неподалік селища Луків. Лоб у лоб зіткнулися вантажівка і легковик. Силою удару фуру занесло у кювет, а іномарку буквально сплющило. Водій і двоє його пасажирів не мали жодного шансу вижити. Батько і двоє його неповнолітніх дітей, усі троє, на жаль, загинули на місці пригоди. Дітям 4 і 13 років. Попередній висновок патрульних, що саме водій легковика виїхав на смугу зустрічного руху, слідчі спростовують. Станом на сьогодні відомо про те, що водій вантажівки не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з легковиком «Сітроен». У Нацполіції кажуть, кермувальника фури вже затримали та оголосили про підозру. В аварії він не постраждав. Триває слідство, розпочате в рамках кримінального провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Натомість родичі водія вантажівки шукають очевидців смертельного зіткнення. Свідки ми знайшли людей, які їхали в тому потоці в русі. Цей «Сітроен» неодноразово їх обганяв. І так як люди кажуть, у них була швидкість 100, а «Сітроен» на швидкості десь 140 обганяв їх. Буквально за кілометрів 5 до цієї аварії. Тобто швидкість у нього була. За словами доньки затриманого водія, подробиць аварії вона не знає, оскільки з батьком досі не поспілкувалася. На зараз там адвокат знаходиться, і ми нічого не знаємо. Батько відповідає, що цей «Сітроен» просто вилетів йому в зуба. Як там було, ніхто ж не знає. Це горе для всіх, як і для тієї сторони, так і для нас. Але засудити людину, яка, можливо, дійсно ні в чому не винна, це також великий гріх, скажімо так. Тому сподівається на свідчення очевидців, фахові слідчих та правосуддя. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12-й канал.